В ці дні Україна святкує День Незалежності. Що для вас означає цей день та якою має бути насправді незалежність України? Скажу так, що це дуже глибоке як теологічно, так і філософське питання. Перше, я хочу сказати, що якщо ми уважно читаємо Біблію, то незалежності як такої не існує. Її взагалі не існує в природі. Єдиний, хто незалежний – це Бог. Це єдина постать незалежна в всьому світі, чи, скажімо так, в своїй іпостасі. Все інше має ту чи іншу залежність. Тому, давайте скажемо так, що незалежність – це умовно. І ми умовно, давайте її розділимо, що є незалежність умовна для людини, для християнина, є умовна незалежність для церкви, для громади, і є умовна незалежність для країни. Тому, можливо, якщо ми подивимося з такої точки зору, то ми можемо побачити цю відносну незалежність. Якщо, зокрема, в Україні, то Україна, якби вона була десь на острові, десь сама жила, то це була б незалежність повна. Я, наприклад, завжди говорю, що люди кажуть, ми незалежні, ми вільні, ми самі приймаємо рішення. Але вони ходять по землі, яку створив Бог. Яка ж це незалежність, якщо ти ходиш по Божій землі? Дихаєш повітрям, яке створив Бог. Божим повітрям дихаєш. Яка ж ти незалежність? Створи своє повітря, де й дихай їм. П'єш воду, яку створив Бог. Який ти незалежний, якщо ти п'єш воду, яку Бог створив? Життя, яке вдихнув тобі, також належить Богу. Далі, тіло. Людина ж сама ж не спроектувала собі тіло. Це вона також залежна. Вона ж не може собі зробити тіло вищим, там, якимось поміняти щось всередині. Вона цього не може зробити. Тому вона залежна, я сказав би так, на 99% від Бога. Тому в людині немає незалежності. Але Бог по своїй великій милості дав людині право вибору. Давайте не плутати незалежність і право вибору. Бог дав людині право вибору. То це стосовно людини. От. Якщо ми кажемо по Україні, то я не знаю, чи таке в ефір можна говорити. Казав Луценко, що в Україні є два вибори. Перше, або гей-паради на Хрещатику, або російські танки на Хрещатику. Тобто в Україні немає вибору, або це буде Європа з лібералізмом, і ми повинні розуміти, в Європі буде лібералізм, або це Росія, де просто будуть сажати в тюрми, вбивати, танки будуть і все. Тому, мабуть, краще свобода, і от користуючись нашою свободою, проповідувати Євангеліє, тому що танку Євангелія сильно не проповідуєш. Тому Україна незалежна, скажімо так, в рамках своєї можливості. Але сьогодні ми залежні від фінансування, від зброї. Сьогодні ми залежні від всього світу, від технологій. В Україні немає своїх автомобілів. Тому ми незалежні, я б сказав би, частково, і ця незалежність, вона, я її розділяю на дві частини. Ми повинні бути незалежні від демонів і від гріха. Від демонів, самий головний демон – це руський мір. От. Оце від головного демона, якщо ми будемо вільні, то це є незалежність. Від руського міра, якщо ми будемо незалежні, це той самий комунізм, який був колись, більшовизм. Оце він. Вірю в те, що Бог дасть нам бути незалежними від комунізму, від цієї біди, тому що мої батьки, вони сиділи в тюрмах, і діди мої сиділи в тюрмах, і вся рідня, я вже нагадував, 50 років разом сиділи в тюрмах тільки від комуністичної ідеології. От. І також було б дуже добре, щоб Україна була незалежна від гріха. Тому що
Я трошки так дивуюся, коли ми кажемо, значить, ось влада в нас дуже погана, вона в нас корумпована, вона в нас така погана. Но наш богобійний, святий, праведний народ, а грішить хто? Я так хотів би, щоб наш народ перестав грішити. Аборти хто робить? Аварії 3-5 тисяч загиблих, хто правила порушує? 70 тисяч калік від автокатастроф. Хто це робить? Тому так хотілося б, щоб наш народ зрозумів і став незалежним від гріха. А цю незалежність дарує тільки Господь. Тільки Господь. Тому ось таке моє побажання. Ну, а Україні на День Незалежності я б побажав би бути незалежним від руського міра і побільше залежати від Бога. Я бажаю бути залежним від Бога на День Незалежності. Які практичні поради? От як людина може змінити своє життя, щоб жити краще? Якщо ми дивимося в цьому контексті, то просто починати з щоденного читання Біблії. Щоденне читання Біблії і молитви. Дуже прості речі. Як це може допомогти? Людина буде пізнавати Бога, пізнавати волю Божу. І коли людина буде розуміти, хто такий Бог, ну давайте скажемо так. От я приїжджаю в вашу квартиру і починаю там наводити порядки, щось там робити. Я думаю, що перш ніж, якщо я приїжджаю до вас в гості, то я повинен вивчити ваші порядки, вашу культуру, ваші традиції. Коли ви встаєте, коли лягаєте спати, що, як ви їсте, що треба робити. Ми прийшли в гості на цю землю. Давайте вивчимо, скажімо так, які є традиції, які є правила у нашого господаря, господаря землі, Ісуса Христа. Давайте трошки вивчимо це. І не будемо тут вести себе, начебто ми творці цього всього. Ми тимчасові тут. Ми прийшли на цю землю, є творець, є господар. І дуже просто. Біблія, молитва. Все, два кроки. Якщо б у вас була можливість впливати на державному рівні на країну, як би ви змінили би, чи якою би ви побудували країну, якою ви її бачите в кращому сенсі з вашої точки зору? Ну, перш за все, я ніколи не хотів бути депутатом, ніколи не хотів бути президентом, і навіть в мріях, і в думках. І скажу так, що мене лякають деякі віруючі, які хочуть стати депутатами, тому що це дуже відповідально, це дуже непросто, це дуже глобально. І що б я перш за все змінив би, якби така була можливість? Я б зробив би всенародну молитву покаяння. Всенародну молитву покаяння. На Олімпійському стадіоні, в кожному місці, у визначений час, наприклад, там з 12 дня до 2 дня, вся країна кається перед Богом за всі гріхи наші, наших предків. Після цього 100% впевнений, зразу піде прогрес. В всіх сферах. А що це змінить? Це звільнить нас, це звільнить, тому що ми раби. Ви подивіться, якщо ми дивимося в інтернеті чи в пресі, то негативу стільки, зла стільки, злоби стільки, стільки багато. Тому Україні треба очищення, свобода і новий погляд. Це може дати тільки покаяння, тільки молитва покаяння. Все народ. Те, що робила Германія після Другої світової війни. В ці святкові дні, що б ви побажали кожній українській родині, кожному українцю, у вас є така можливість? Ну, я б хотів би звернутися до кожного і сказати, що Бог подарував нам цю країну, давайте її берегти. Давайте берегти не тільки наші поля, це дуже правильно, наші ліси, наші річки. Давайте берегти тих людей, з якими живемо рядом. Давайте поважати один одного, поважати сусідів, поважати нашу вулицю, де ми живемо, поважати мерів міст, сіл, де ми знаходимося,
поважати нашу владу, поважати наших військових. Давайте почати поважати один одного. І найбільше, давайте ми почнемо поважати Бога. Тому що ми на цій землі, на Його землі, тимчасові, давайте поважати господаря землі, господаря, який подарував нам право жити.